Зранку жителі села Благодарівка перекрили Одеську трасу. Близько сотні людей ходили по пішохідному переходу та не давали проїхати жодному автотранспорту. Відтак утворилися кілометрові затори. Своєю акцією привернути увагу влади до своїх земельних проблем намагалися люди. Отже, 3 роки вони не можуть отримати ділянки під пасовиська. Зверталися до різних інстанцій, однак чули лише одні відмовки. Останньою краплею протестуючих стало повідомлення про розпаювання землі. Хто нові власники, не знають. Майже 2 години рух на Одеській трасі був повністю паралізований. І лише тоді, коли до мітингувальників приїхав заступник губернатора та пообіцяв допомогти розібратися в проблемі, люди розійшлися. Раніше нас пускали по всіх полях пасти після уборки, а зараз оце тільки кусочок цієї землі і цю сказали забирати. Я понимаю. Стоїть, ну, тут теж люди. Ну хто так робить? Так нехорошо. Люди вийшли з претензії, щоб кожному чоловіку, який живе на цій землі, достався клаптик землі. І ми, як адміністрація, сьогодні збираємо таке совіщання і будемо допомагати їм вирішити цю проблему.